Всім привіт! Покажу вам чудову піжамку для дівчинки від бренду Madelan. Дивіться, як вона класно виглядає, має популярний ось такий принт зі дорожками. Чудово, класно виглядає. Піжама складається з кофтинки та штанців. Це 100% бавовна, тому матеріал м'який та приємний на дотик. Довгі зручні рукавчики, додатково ось такі класні рюші, стильні, які круто розбавляють образ, і зручний круглий поріз горловини, який легко тягнеться, тому не матимемо проблем з одяганням. Всередині без ніякої підкладочки, тому піжамка йде достатньо легесенька. Такі комфортні штанці, вони також повністю йдуть з тим класним принтом, та сама бавовна, також без підкладки, і у нас іде зручна поясгумка, яка добре фіксуватиме штанці на тілі. Завужений зручний крій і закінчується ось такими трикотажними манжетками. Чудовий варіант для вашої малечі. Можна придбати піжамку на нашому сайті ilovemami.com.ua і перед покупкою загляньте в таблицю реальних замірів, щоб дало обрати розмір. А ми тим часом вам бажаємо вдалого шопінгу. I love mommy.